На щось вони. Це він тікає по ходу цього бука, я так думаю. Не знаю. Чи ні? Не успіє. В сторону. А може щось упало і пішов подивитися, що. Бігає туди-сюди. Нарешті. Зараз нам салют. Ох, як все порозліталось гарно. Слухай, ну. Салют! Ох, як все порозліталось гарно. Слухай, ну. Ничего не толстую, блядь, поймали. А ты маленький, что ли?